Всім привіт! Ох, і довго мене не було на Ютубі. І якщо чесно, я довго думала, чи варто мені повертатися, але згадала, що саме тут я знайшла багато класних справжніх друзів, з якими я досі переписуюсь, спілкуюся в інших платформах. І я просто не можу з вами цим не поділитися. Я думаю, ви вже зрозуміли, що в мене народилася друга дитина. Другий синочок. Я вибачаюся одразу, тому що суто макіяжного контенту зараз не буде, тому що останній раз, коли я фарбувалася, було на огляд до лікаря. І я думаю, ви мене зрозумієте, тому що зараз мені треба просто пережити цей трошки період. І я надіюсь, повернуся з новими силами, з новими ідеями. Я просто хочу зараз насолодитися материнством, уже другим. Це по-іншому трошки сприймається, трошки легше, трошки позитивніше. І так, я не хочу робити суто такий мамський контент, тому що ну багатьом це не цікаво. Я вас розумію, я точно така була. І зараз, в принципі, я не дуже споживаю такий контент. Я все-таки люблю макіяжики і покупки косметики, якщо що. Я хочу сьогодні вам розповісти, де що з покупок покажу і буду показувати, як зараз проходить моє життя з двома хлопцями. До речі, вони в мене народилися в високосні роки. Один на початок епідемії ковіда, якраз за мною майже зачинилися всі пологові на карантин, а другий народився в розпал війни. Ну що, я знову йду з почти і з черговою посилочкою. Зараз будемо розпаковувати. Свій післяпологовий період я могла б охарактеризувати як залежність від інтернет-шопінгу, особливо в нічний період. Я не знаю, можливо, це якийсь психоз або прояв депресії, хоча я себе чудово-причудово почуваю, і в мене класний настрій завжди, навіть враховуючи недосипи. Але я замовляла навіть в інстаграм-магазинах, що зазвичай я не роблю. Коротше, показую, що я тут собі придбала. Так, почну з українського бренду одягу. До речі, я не залишаю посилання, промокодів і так далі, тому що це не інтеграція. Ми тут немає ні однієї реклами в цьому відео. Я все купувала чисто з своїх міркувань, тому можу казати все, що завгодно. От, і вибачайте, що посилання і назв не буде. Я брала все на знижках. Коротше, це ось така спідничка джинсова. Мені дуже сподобалось тут такий необроблений край, якщо вам видно. Український бренд, знову ж таки повторюся. Дуже м'який денім, такий, який я шукала, не такий дубовий, який стоїть там колом. Да? Це 100% бавовна і мені трошечки за великий розмір, але я думаю, що я наберу пару кілограмів, буде ок, або буду купляти сюди пасок, тому що обмінювати її нема на що. Вона була на знижці і там залишилась, по-моєму, одна. Коротше, дуже задоволена. Після перегляду відео Стефи, там, де вона розповідає про свої фаворити в парфумерії, я прям загорілася, я точно хочу собі щось нове. Хочу якось класно пахнути, а не дитячими... Коротше, ви зрозуміли. Замовила я, значить, на промі. Думала, що замовляю мініатюрки, ті, які по 2 мл оригінальні, а виявилося, що не дочитала і замовила на 20 мл ліцензію а-ля імітацію. Це підробка. Давайте називати все своїми іменами. Я взяла найпопулярніші аромати, ті, які на слуху, ті, які є у кожної блогерині. Це Джо Малон, Lost Cherry, Tom Ford. Звісно, взяла Бакара Руш Іліан, Манталь якийсь манговий. І мені тут в подарунок, знову ж таки, український магазинчик поклав цукерочку, якісь ще пробнічки маленькі. Звісно, я протупила. Я хотіла оригінали, але малесенькі, щоб послухати їх. Але нічого, нехай буде репліка. Приблизно я буду знати, які там ноти. І в мене вже навіть є свої фаворити. Мені дуже сподобався Tom Ford Lost Cherry. Мені дуже схожа на Доктор Пепер вишневий, і в кінці там точно якісь ноти ванілії. Що по Бакарі? Коротше, я відчуваю цей запах бентів, не знаю, але я знаю, чому він всім подобається. Там дійсно якийсь такий прикольний шлейф, який звам'ятовується. Враховується, що це ліцензія, так? Я не знаю, мені здається, в оригіналах там прям дуже все яскравіше, ніж ось це. Але якби я кожен день прискаюсь, нікуди не хожу, сижу з дітьми, просто для того, щоб зробити собі настрій. Далі, в інстаграм-магазині вперше замовляю собі білизну через рекламу однієї з блогерок.
Мені прям сподобалось, як на ній виглядає костюмчик, і собі замовила, він прям копійки коштує, щось 300 чимось, 360 гривень. Замовила повний пакет білизни на 900 гривень, коротше, показую. Топік, ось такий, і велосипедки. Давно собі щось хотіла таке, воно в одному розмірі, прям суперська якість, воно синтетичне, звісно, це китайське, але тут якась така софт. Синтетика, не оця колюча, тріскуча, вона приємна до тіла і класно, що є оці от чашки. Ще що взяла, що мені не підійшло, але я залишила, бо порахувала, що обмін, пересилка, це все буде коштувати дорожче, ніж ось ця штука. Воно щось 300 гривень коштував ось цей бюстіє, здається, воно і так називається. Це така от гладка білизна. Я зазвичай, ви бачите, ношу майки просто на білизну, мені якось все одно, як воно там виглядає. Але в мене є одна сукня, де мені хотілося би, щоб все було максимально красиво. Взяла собі сліпи перший раз в житті, я навіть не знала, що таке є. Коротше, це бавовняні, звичайні такі труси здоровенні, в яких комфортно спати. І такий бюстик, топік, ось так він виглядає. Це хебешка, 95 хебешки. Коротше, для того, щоб приємно було до тіла спати, і якщо ви мамочка, ви розумієте, для чого вам це все потрібно. Весь цей час цей чувак був на фоні, да? Особливо, коли я це білизну показувала, дуже класно виглядало. Насправді, це малого чувачок такий надувний, його там гемселити потрібно. Ось так от виглядає цей набірчик. Я бачила, багато хто по місту ходить в ньому, просто наверх сорочку накидає і ходить або зав'язує. Я взяла для дому просто бігати за дітьми. В принципі, я трошечки стісняюсь, звісно. Що по фігурі? У мене ще досі є живіт. У мене ще є бока. Вони як були, так і є. В принципі, вони нікуди не ділися. Але по двору мені, в принципі, нормально, я думаю, буде комфортно. Вони, до речі, супер м'якенькі, на чому ніде не притискають, я дуже задоволена. І ось так от виглядає спідничка, знову ж таки, живіт, здрасте. Післяпологовий, бачите, вона трошечки на мене ось так от велика, але, знову ж таки, я думаю, з паском буде дуже класно, нема на що мені обмінювати, а вона мені дуже сильно подобається. Останнім часом замовляю все чомусь чорного кольору, маю на увазі одяг. Напевно, я якось підсвідомо уникаю своєї ваги, абстрагуюсь від неї, хочу якось прикрити-закрити, бо ніхто не бачив. Але вона є, якби 2 місяці пройшло навіть менше з пологів, і треба з цим якось миритися або з цим боротися. Боротися мені лінь, я не хочу зараз якісь фізичні вправи, мені вистачає біготні за дітьми, тому я буду якось миритися, налаштовуватися на позитивний лад. Із нового взяла собі ще отакі от сандалі від Skechers. І зараз я розумію, що мені вони схожі на такі, які носять бабульки. Не знаю, коротше, вони зручні начебто як, але виглядає так собі, по-моєму. І ми знову повернулися до лісу, цього разу вже втрьох. Ми тут гуляємо, і зараз я трошки запихалась, мама бігає. Ну так, мам, ми бігаємо, гуляємо, все робимо, що тільки можна, але бігаємо там, де нема борщовика. Там, де нема борщовика, ми бігаємо. І, до речі, ми тут вкусив кліщ нещодавно. Це дуже дивно і для мене доволі небезпечно, як для мами. Але зараз ми ходимо тільки по доріжкам. І знаєте, який плюс, що я вже можу бігати, в мене немає вже живота, я можу стрибати, бігати. Мама, ми нашого братева назвали Артем. От так. Прийшло мені з мейкапа замовлення, моя улюблена фарба для волосся, 921, так як на неї я конкретно вже підсіла, то замовила отакий літровий здоровенний окисник 9%. І взяла ще міцелярку, теж мені сподобалася, вже друга чи третя банка, топі крем. Єдине, що відрізняє від інших, це те, що вона не створює на обличчі таку, знаєте, мильну плівку. Її не потрібно змивати, хоча я це роблю водичкою, але вона прям до скрипу так очищає і немає відчуття такої, наче масної шкіри після використання. Далі хочу собі нарешті купити якусь не бюджетну, а класну маску для волосся. Тобто я готова витратити і 1,5-2 тисячі, аби вона була суперська класна. І я прям завжди на ній сиділа. Тому взяла для проби ось такий шампунь Kerastase Resistance. Це відновлююча їх серія максимально для пошкодженого волосся. Якусь маску ще взяла, не
пам'ятаю, що це за лінійка. І ще лінійку для фарбованого волосся, маску філер і шампунь зараз тестую. І подивлюся, що я загалом потім виберу собі. Зараз 4 ранку, і у нас почався період колік. У нього болить животик, і ми всі не спимо. Ну, я так з ним точно, бо ми в окремій кімнаті. І знаєте, я навіть на це не злюсь, і це сприймаю дуже позитивно і якось благодатно, тому що я знаю, що це все пройде, це все тимчасово, і навіть я за цим буду сумувати. Тому я кажу, що друге материнство, другу дитину я буду поглинати повністю, тому що вона більш така зріла і хоче цінувати прям кожну секунду, кожен запах, кожен рух. От все хочеться прям поглинути максимально. Ну що, тестуємо новий догляд від Керастас. Я взяла дві лінійки Резистант для сухого пошкодженого волосся. Це прям для супер запущених випадків. І взяла для фарбованого волосся Хрома Абсолют, здається, нам називається. Якщо чесно, я взагалі не бачу різниці між цими лінійками. От волосся один в один. Я пробувала тримати довше, пробувала розподіляти по-іншому, але воно все однакове, що для блонду, що для фарбованого, що для пошкодженого. Коротше, зараз в мене супер якийсь об'єм вийшов. Це в мене без вкладання, просто фен і гребінець. Виглядає, в принципі, так собі, але в мене є така лінива версія для мам, які хочуть зробити собі а-ля укладку. Зараз покажу. Коротше, волосся виглядає ось так. Ось воно. От. Дуже розпушене, і нарешті в мене трошечки пішла довжина, воно почало рости. Але все ще пошкоджене, але маємо, що маємо, будемо працювати з таким. Коротше, що я роблю? Вибачте, я пасок свій загубила від халатику, і я не хочу тут сильно оголюватися в кадрі. Я беру ось такий от крокодильчик, і ось так от накручую собі гульку. Защіпаю крокодильчика. І ось так от воно все тримається. Я коли пройде десь півгодини, а краще в кінці дня, я вам покажу, що з цього вийде. І так мій ранок зараз починається з сніданку. Я зараз готую вівсяну кашку, буде з бананом і гарячі тарталети з сиром. Паралельно вже поставила бульйон на обід до супу. У мене буде сьогодні гороховий, я зночі вже замочила, зараз все покажу. І в мене сьогодні шикарний просто вид з вікна на кухню. Ось такий от вид на яблуню, там вже яблучко зав'язалось. І сьогодні таке дуже красиве небо, голубе. От, це лаванда в мене підсохша, от я, привіт. І це мені синочок не збирав якихось квіточок, помідори. Соняк сохне. Щодо дітей, один зараз дивиться мультик, інший десь тут, он в колисочці спить на вулиці. В цьому величезний плюс заміського будинку, тому що один може собі відпочивати на свіжому повітрі, а інший може бути поруч з мамою, поки вона готує щось або прибирає. І, звісно, кожен день в мене починається також з прання. Зараз буду все закладати і забирати вчорашнє. І ось замочений горох на супчик. І тут уже бульйон, м'ясо буде зараз варитися. Локі когось помітив у вікні, і тут, значить, я подивилася. І гляньте, в годівничку, куди ми поклали кукурузу, якщо вам видно. Прийшов котик їсти ту кукурузу, значить. І Локі його побачив. І зараз видно, щось буде. Локі, боже, його трусить, по-моєму. І ось так от ми гуляємо на вуличці зараз, дихаємо свіжим повітрям. Ще ми купили ось такий от басейник для старшенького, щоб вчитись плавати. Я там іноді теж пірнаю, ну як сижу просто. Ну, щоб охолодитися в 37 градусів, мені здається, саме воно. Із городніх новин в мене чомусь самі висадились соняхи. Напевно, це якийсь класний знак, я це так відчуваю. Самі посіли, самі виросли. Тут в мене посаджені томати. І подивіться, який я прикольний сорт знайшла. Ось такі вони малюсінькі. Вони називаються томат-смородина. Вони дуже солодкі, смачні. І в мене просто малий обожнює прям з куща їх зрівати і нямати.
Ну що, я вже переодягнулась, заплела собі волосся і залишилось вибрати парфум на сьогодні. Я сьогодні хочу пахнути солоденько, тому беру ось такий от Монталь Манго Манго. Він, до речі, пахне жувальною гумкою, якщо ви пам'ятаєте, диня кавун, ось така от є, чи дірол, чи щось таке. Коротше, 100% попадання по запаху. До речі, на розетці можна взяти Монталь саме 2 мл оригінальні пробнички ці, то наступного разу я так і зроблю, щоб не брати ліцензію. І так, ціна теж виходить по 100 гривень, флакончик там 2 мл, а тут 20 мл, зате там оригінальні. Я сьогодні нафарбована, а це означає, що ми були сьогодні у лікаря. А точніше, я сьогодні здавала кров з вени, маленьке оновлення того, як в мене стан з цим кліщом вийшов. Коротше кажучи, через 2 тижні після укусу ми пішли до інфекціоніста, причому в приватну клініку, доволі популярну, доволі велику. Вона знаходиться на території медичного медмістечка, коротше. І там інфекціоніст, коли почула, що дитині там місяць і вона на грудному вигодовуванні, сказала, що мені вам нічого порадити. І я не знаю, що з вами робити. У мене такого ще не було за всю мою практику. І я просто не візьму з вас грошей за консультацію, що було, ну, прям дуже чесно, я їй сказала, це дуже чесно з вашого боку. Я просто вам пораджу знайомого спеціаліста, там професора, який міг би допомогти, тому що ну, я не знаю, що робити в таких випадках, тому що там іде антибіотикотерапія 21 день, і вона каже, що ви просто вб'єте собі кишечник, собі і дитині. Тому без консультації ще декількох спеціалістів ми нічого робити не будемо. І вона мені сказала, що рано здавати на борельоз аналізи, як кажуть, в ділі через 2 тижні після укусу. Треба здавати через мінімум 4, а краще більше, ніж чим через місяць. Там уже точно щось воно покаже, а через 2 тижні точно у всіх буде негативне. Тому не поспішайте. І якщо у вас вкусив кліщ, здавайте не раніше, ніж через місяць. Зараз я здала вже через 1,5 місяці, і я чекаю результату. І на такій от, не знаю, інтризі я буду закінчувати цей влог. Вам величезне дякую за увагу. Не знаю, чи я буду далі знімати. Я думаю, ваша активність мене трошки підбадьорить. Вам величезне дякую, що сьогодні були зі мною. І, напевно, до зустрічі. Пока!